Bonjour tout le monde. Mirabila. On attend encore des autres gens. Мы немножко подождем других людей. Здравствуйте. Bonjour tout le monde. Merci d'être venu. Bonjour collègues. Mirabila, bonjour. Voir la demande. Je suis en train d'inviter. Bonjour. Voilà. Bonjour. Здравствуй, Светлана. Oui, bonjour tout le monde. Aujourd'hui, nous allons voir une thème avec Svetlana Mudrakova. Svetlana Mudrakova, c'est Jana Samoyed. On attend encore un petit peu. Fox, Elena, bonjour Elena. Alexei Valena, bonjour. Natalia. Anoutka, bonjour. Lavrenyuk, bonjour. Voilà, nous avons déjà 16 personnes. Oui, bonjour tout le monde. Je m'appelle Larry pour celui-ci qui ne me connaissent pas. Pour celui-ci qui me connaissent, donc on va continuer notre marathon des ongles. C'est très important pour nos collègues. Et aujourd'hui, nous allons voir une thème comment déposer son produit acrylique ou gel ou nail lac depuis des ongles pour ne pas faire, bonjour Christian, pour ne pas avoir causé le problème à la cliente, ne pas rélimer les ongles. Irina Neilage, bonjour. Marina, bonjour. Nail Story, bonjour. Дівчата, усіх вітаємо. У нас міжнародний ефір, як ви вже зрозуміли. Ми проводимо його удвох з моєю колегою із Женеви, із Швейцарії. Сьогодні в нас ефір дуже корисний по фрезам, бо багатьох майстрів то турбує саме це питання, як перепили нігтів. Ну, багатьох новачків майстрів, отак хочу сказати. Тому наш ефір буде дуже корисним усім майстрам-новачкам або майстрам-самоучкам. І я розповім вам, як же ж нам з вами умикати оцих проблем, таких як перепили нігтів при знятті штучного матеріалу, а також при виконанні манікюру. Приєднуйтесь. Приєднуйтесь, Іра, Вікторія, bonjour. Donc, я буду розмовляти на французькій мові. Pour celui-ci, pour les gens qui se trouvent qui parle français. Pour celui-ci qui ne me connaissent pas, je m'appelle Larry, je suis votre nail master depuis 20 ans. Je me trouve à Genève, donc je suis francophone. Et aujourd'hui, nous allons voir une thème très intéressante pour des gens qui travaillent déjà dans l'onglerie et pour celui-ci qui commence. Donc, nous allons avoir un thème, comment déposer son produit, comment déposer les matières acryliques au gel au nail lac depuis les ongles des clientes sans causer les problèmes à la cliente. Dasha, bonjour. Alors, donc, on continue notre marathon en association avec le professeur de grands maîtres des ongles, c'est Svetlana Mudrakova, elle, avec son studio, avec son école, Nail School, Mudrakova Nail School, qui se trouve à Tcherkassy. C'est ma collègue qui habite en Ukraine. C'est un très grand maître, je peux dire, c'est même pas un master, c'est un maître des ongles. Nous allons aujourd'hui voir en collaboration avec elle comment déposer la matière
ongles acryliques au gel ou nail lac depuis des ongles des clientes sans causer le problème à la cliente. Et surtout d'avoir une manicure avec les fraises sans causer le problème à la kératine angulaire au lit d'ongles, surtout dans les ongles, dans l'espace, les ongles très difficiles qui n'ont pas beaucoup d'accès avec les fraises. C'est des sinus des ongles. Parce que c'est très facile, si vous ne connaissez pas anatomie des ongles, si vous tenez aux premières fois les fraises, donc les fraises, il peut chauffer les ongles de la cliente et aussi d'avoir être trop enfoncé de la kératine dans le lit d'ongles et causer le problème par la suite comme décollement des ongles et puis surtout abîmer des ongles et puis ça peut causer beaucoup de problèmes à la cliente. Aussi, il peut affaiblir l'ongle bien évidemment. Donc pour ne pas avoir tous ces problèmes, on va donner information aujourd'hui en collaboration avec Svetlana Modrakova. Elle est disparue. Je vais téléphoner là. Donc Svetlana, elle est tout à l'heure. Svetlana, elle a dit qu'il y a quelque chose de nouveau. On a toujours un petit peu de problème pour la connexion. On attend encore Svetlana. Donc cette information est l'information des maestros, des ongles, des professeurs de haut niveau. Cette information, elle est totalement gratuite pour vous. On va dévoiler beaucoup de secrets. On va vous expliquer comme de informations très précises. On va vous donner informations très précises et très utiles que vous pouvez utiliser par la suite. Attendez, Svetlana a disparu. Je pense que je dois l'inviter encore une fois. Voilà, Svetlana est là. Donc, Svetlana est là. Oui, ты немножко исчезла. Есть, я есть. Ты есть, да. Donc, nous allons commencer maintenant. Bonjour Diana. Так, починаємо, да, Ларі? On va tout de suite commencer par des informations que Svetlana va donner. Moi, je vais traduire pour les gens francophones. On va commencer. Svetlana, тебе слово. Так, я вже налаштувала камеру на стіл і буду показувати. Да? Я вже привітала. Вітаю ще раз усіх наших глядачів, друзі, всіх вітаю. Ще раз для тих, хто розуміє українською мовою, хто нас слухає українською мовою, то хочу сказати, що наш ефір сьогодні буде дуже корисний, бо до мене приходять отакі фотки, як ви бачите, з питанням, а що отам сидить? Notre il va être très intéressant parce qu'il y a Svetlana, elle reçoit beaucoup de questions sur les ongles qu'elle est en train de montrer. Qu'est-ce qui se passe après avoir déposé donc la matière acrylique au gel et on retrouve les ongles comme celle-ci, comme Svetlana les montre. Qu'est-ce qui se passe avec l'ongle? Так от, щоб оцього не сиділо ні в кого, а це буває таке у майстрів-новачків, саме на цю тему ми сьогодні будемо проводити прямий ефір. І так, фрези. Давайте будемо починати з фрез. Tout d'abord, nous allons commencer à apprendre certaines informations sur les embouts. У нас є загальне поняття, яке нам дають на усіх базових курсах і на всіх курсах, що фрези у нас діляться на абразив, тобто жорсткість, і мають червону, синю, а також зелену полосочку або флажок, який указує нам на жорсткість фрези.
quand vous achetez les fraises, et toutes les fraises que vous utilisez, ils comportent une petite pastille rouge, bleue ou verte qui vous indique quelle intensité des dents la fraise est là. Так. Plus ou moins abrasive. Також ми знаємо, що існують фрези керамічні, ну, якби пластикові, керамічні теж існують, біленькі, да? І металеві твердосплавні. Donc, Svetlana elle montre deux différents types de fraises, des types de qualité des fraises. Donc, il y a des fraises céramiques, c'est des fraises blanches, et les fraises qui sont avec en métal. Oui. Для того, щоб нам не перепиляти при знятті покриття або нігтів, нігтьову пластину, ми завжди підбираємо фрези по жорсткості, але це ще не все. Alors, pour ne pas abîmer l'ongle de la cliente, on choisit toujours les fraises par rapport à ses dents, par rapport l'abrasivité de ces fraises. Mais ce n'est pas tout. Фрези мають також форму, форма або модель фрези, а також фрези ще мають різні зубчики, насічки зубчиків. À part que les fraises, ils ont toujours des formes différentes et formes spécieuses. Donc, et en plus, ils ont une abrasivité des dents. Donc, la grandeur des dents abrasives est différente. І кожен майстер, знаючи, яке покриття він буде знімати клієнту, або тонке гель-лакове покриття, або покриття виконане твердими матеріалами, тобто укріплення нігтів або моделювання нігтів, от звідси майстер відштовхується і обирає жорсткість фрези, а також форму. Donc, le nail master, déjà, il doit définir au début, avant de commencer la dépose, qu'est-ce qu'il va déposer. Il va déposer en construction dure, acrylique ou gel, ou il doit déposer, par exemple, un gel lac, la technique soak-off, qui est bien évidemment beaucoup plus mou. Donc, à partir de ce moment-là, le nail master est choisi sa abrasivité de la fraise. А тепер саме цікаве. Maintenant, ça devient beaucoup plus intéressant. Ми з вами знаємо, що рекомендована червона насічка, флажок, указатель жорсткості фрези, це якоби делікатний абразив, і ним ми працюємо з тонким покриттям, тобто гель-лаковим. Donc, maintenant, donc, nous, on sait, par exemple, donc, la fraise avec la pastille rouge, la fraise en céramique, on sait d'avance déjà que c'est une fraise pour une dépose douce. C'est-à-dire, elle est pas très abrasive. Donc, probablement, on va le choisir pour une dépose gel-lac. Але ж тепер, дівчатка, нам треба з вами подивитися дуже уважно на оці зубчики. Ми бачимо з вами червоні флажки, пояски на обох фрезах. Червоні – це для делікатного покриття, для тонкого покриття. Але ж подивіться на оці зубчики. Donc, ici, c'est un moment très intéressant parce que les deux fraises sont rouges, avec une pastille rouge. Ça veut dire, pour nous, les deux fraises, c'est pour une dépose délicate, de matières délicates. Mais on doit mettre attention, on doit savoir, on doit plus se poser sur l'abrasivité, sur la forme des dents de ces deux fraises. Так ось, якщо майстер, наприклад, не був на якісних курсах, на яких пояснюють, помимо того, що є там існує якийсь указатель абразива, да, оцей флажок, поясок червоний, і не розповідають ще про насічки
на фрезах, на оцю форму зубчиків, то, звісно, майстер може брати отаку фрезу, в якої дуже агресивні зубчики, ну, та й знімати тонке покриття, роблячи пропили. C'est très important, par exemple, si un nail master n'est pas suivi les cours, mais il doit donc les erreurs qui font le nail master que ils prennent donc les douces sont rouges, les douces sont c'est pour la dépose délicate, ça c'est ce qu'une information qui nous donne quand on achète la fraise. Mais l'autre fraise en métal, si vous regardez bien, elle est beaucoup plus abrasive, beaucoup nettement plus abrasive que la fraise céramique. Я бачу, що ще підключаються дівчатка. Дівчата, усім доброго вечора. Дивіться обов'язково цей ефір, бо він, звісно, дуже корисний. Я розказую ті нюанси, яких не завжди вам дають на курсах, навіть на платних курсах, не то що на безкоштовному прямому ефірі. De celui-ci, les gens qui sont arrivés, cet effet, on va le mettre, on va le sauvegarder. Et s'il vous plaît, regardez et revoyez donc le cours parce que l'information qu'on va vous donner, vous ne le trouvez même pas sur des cours payants. Et cette information, elle est complètement gratuite pour nous, pour vous. Я вважаю, що після нашого прямого ефіру, вже навіть ніякий продавець в магазині вас не введе в оману, бо ви будете мати свій розум. On est sûr qu'après cette information qu'il va vous donner, personne pourrait vous vendre, un instructeur pourrait vous vendre une fraise qui ne vous convient pas. І так. Donc, І так. Коли ви будете обирати фрези для зняття, спилювання тонкого покриття, то звертайте увагу саме на форму зубчиків ваших фрез. Навіть якщо буде червона полосочка і ось такі агресивні зубчики, то цією фрезою ви можете справлятися з гелем, полігелем або акрилом. Pour choisir vraiment sa fraise à déposer la matière, vous ne devez pas faire attention à la pastille carrément qui est sur la fraise, la pastille rouge, en l'occurrence ici, mais vous devrez mettre votre attention sur les dents que la fraise représente. Для тонкого покриття, для зняття тонкого покриття, завжди обирайте фрези, у яких зубчики не стирчать, як ось у мене, ось ця фреза і оця. Бачите, які тут зуб'я в бок стирчать, а які йдуть як ножички з нахилом донизу. Наприклад, навіть оця фреза з чорною полоскою, з чорним пояском, яка вважається самою агресивною, вона має зубчики, які нахилені донизу, і буде пиляти делікатніше, ніж оця з отакими зубастими зуб'ями. Voilà, vraiment maintenant, information est très importante. Regardez. Donc, ces deux fraises avec une pastille rouge, normalement, on vous avait vendu comme une fraise délicate. Mais vous voyez bien que ces dents, ils sont très rectangulaires et puis ils regardent à l'extérieur. La fraise noire, la troisième fraise, третья фреза, да, la troisième fraise, c'est une fraise noire. Oui, normalement, elle devrait être beaucoup plus forte que les deux précédentes, beaucoup plus abrasive que les deux précédentes. Mais ces dents, ils sont couchés et ils sont aussi en triangle, mais triangle est couché. Donc, cette fraise noire, elle va dépolir le matériel beaucoup plus délicatement que les deux premières précédentes avec une pastille rouge. Тепер я надіюсь, я вже маю надію, що ви трошечки почнете правильно обирати фрези. Тепер для новачків я завжди рекомендую форму фрези не випуклу, ось таку пламеневидну, ось з боками, а пласку. Тобто не випуклу, а плоску. Pour celui-ci qui débute dans onglerie, pour celui-ci qui débute avec les fraises,
Svetlana, elle propose de choisir une fraise pas conique, celui-ci qui est avec la pastille verte, mais le bord conique, mais celui-ci qui est la deuxième blanche, qui fait la forme triangulaire. Mais pourquoi? On va voir ça tout de suite. Почему? Тому що, коли ви працюєте пламеневідною фрезою і ставите її паралельно до поверхні, то ця фреза робить тільки малесеньку полосочку, бо робоча частина – це точка соприкосновення з поверхнею. Parce que si vous prenez la fraise flamme, comme celui-ci, et vous commencez à déposer donc, le produit, donc elle dépose seulement une petite partie de votre matériel et celui-ci qui est en contact avec l'ongle. Mais vous ne le voyez presque pas. C'est avec le temps, bien sûr, vous le sentez. Alors, mais avec un fraise conique, c'est différent. Плоска фреза, вона буде лягати паралельно до поверхні, і при знятті ви будете бачити більш широку полоску. Якщо... Давай. Oui, oui. Si vous prenez la fraise donc conique, la fraise rectangulaire, celui-ci qui Svetlana montre, et vous déposez donc le matière, donc vous le mettez parallèle à l'angle, elle va déposer une partie de l'angle beaucoup plus large. Якщо майстер не знає, якою частиною пиляє ось ця фреза, щоб не зробити пропили, то я скажу, що можна. Можна працювати ось цією частинкою, ось цією, там де носик у нас, і вона теж буде робити нам такі якби плоскі, широкі полосочки. Ну, якщо майстер кладе її на центральну частину, на оцю точку, і хоче дуже там об'єм якийсь широкий зняти, майстер прижимає фрезу, і із-за цього виходить широка полоска, але ж оця точка, вона занурюється в покриття і може зробити пропил. Donc cette fraise qui est nommée flamme, elle est on peut la travailler de différentes façons. On peut travailler avec le bout, avec le nez de cette fraise, ou bien avec le ventre des fraises. Comme les ventres ils sont un peu donc bombés, donc qu'est-ce qu'il fait le prothésiste? Donc il voudra avoir la dépose rapide. Donc, et puis il travaille avec le ventre de la fraise. Mais le ventre, comme il en voûte, donc le prothésiste angulaire est lui plus fort sur l'ongle de la cliente et il l'introduit dedans sans vouloir et sans savoir. Et ça va jusqu'à l'ongle. Donc c'est très difficile à contrôler l'appui de cette fraise sur l'ongle de la cliente. Ці рекомендації, звісно, для майстрів-початківців, для майстрів-самоучок, для майстра практика неважливо, яку фрезу він візьме по формі, навіть неважливо по абразиву. Майстер, хто вже відчуває матеріал, і що робить, справиться. Але ж наш ефір сьогодні для тих, хто ще досі стикається з проблемами такими, як пропили. Donc, c'est une petite introduction. Donc, bien sûr, pour les nail masters qui sont avec un certain stage, il n'y a pas de problème. Il peut faire la dépose avec les deux différentes fraises. Pour lui, ce n'est pas un problème. Mais notre marathon, aujourd'hui, notre information est donnée aujourd'hui pour les nail masters qui commencent à travailler avec les fraises. Так, дівчатка, наші друзі, напишіть, будь ласка, зрозуміло вам, як правильно підбирати фрези новачкам? Mettez s'il vous plaît plus si vous avez compris comment choisir sa fraise pour la dépose.
Угу. Так, пішли. Вогні, сердечки. Ми вам дуже дякуємо, дівчатки, бо це дуже корисна інформація. Я ж кажу, що буває на курсах навіть її не дають. Тому, мабуть, дівчата і стикаються з такими проблемами. Merci beaucoup pour votre petit cœur que vous nous envoyez. Ça nous fait très plaisir parce que comme ça, on sait que vous êtes là et vous nous écoutez. Et cette information, parfois, personne ne le donne parce que tout le monde se penchait sur la dépôt, sur la construction, sur la technique, mais personne ne vous donne des petits détails. Merci beaucoup pour les cœurs, merci beaucoup. Pour les petits détails, comment choisir sa fraise. Alors, А тепер я розіб'ю ще один міф, який теж чую в інтернеті, а також від майстрів, які приходять до нас на вже підвищення кваліфікації і не знають, як правильно підбирати абразивність фрез, тобто не розуміють, яке покриття у клієнта, товсте чи тонке, і яку ж фрезу підібрати. Par exemple, ici, donc maintenant, on va vous montrer comment déposer, comment la fraise travaille. Et что я немножко пропустила? Я про те, що я зараз хочу розповісти, як же правильно підбирати абразивність фрез, тобто вибирати синю, червону або зелену. Як розуміти, чи товсті ногті у клієнта, чи тонкі, яку фрезу вибрати? Maintenant Svetlana vous montre sur les pratiques, quelle fraise et comment cette fraise elle travaille sur l'ongle de la cliente. Même si vous, par exemple, comment choisir, par exemple, si la cliente, nouvelle cliente qui est arrivée et vous ne connaissez pas quelle matière elle a sur les ongles. Et là, donc, vous devrez choisir donc, sa fraise. Et maintenant, Svetlana va expliquer ça. Є така версія, що майстру для того, щоб зрозуміти, наскільки товсте або тонке покриття, треба поставити пилочку перпендикулярно до нігтя, пильнути пару раз і подивитися на товщину торця. Tout d'abord, d'accord, si la cliente inconnue, donc elle venait de faire les ongles et vous ne savez pas quelle matière elle a sur les ongles et quelles surtout les épaisseurs donc de matière qu'il a sur les ongles. Alors, pour vérifier ça, c'est très facile. Donc, vous posez la ligne, vous les mettez un petit peu le bout des ongles et là, vous pouvez avoir combien de millimètres la cliente est là sur la matière sur ses ongles. Наприклад, якщо товщина торця оцеї лінії, лінії волоса, в нас до 1 мм, 0,5 або 0,75, це покриття вважається тонким, і тому нам треба, якоби взяти фрезу з червоною полосочкою. Alors, si vous voyez donc dans le bout, donc vous regardez comme ça, donc en frontal. Donc si donc la matière qui est sur les ongles, elle fait moins que 1 mm, 0,5 ou 0,75. Donc, vous prenez la fraise rouge avec la pastille rouge. Donc, on peut dire qu'elle n'a pas beaucoup de matière à déposer. Якщо у нас лінія волоса, оця толщина торця міліметр або більше, майстер вроді би як повинен взяти трошечки жорсткішу фрезу, це може бути синя або зелена. Si par exemple donc vous voyez que le hauteur de la matière elle est plus que 1 mm, donc vous prenez la fraise verte ou noire. Але не завжди це буде правильно. Тому що ми знаємо, що іноді майстри дуже багато матеріалу розподіляють на вільний край, а по центру, наприклад, його геть зовсім мало. Mais ça ne marche pas toujours, donc la formation qu'on a donnée là, juste un instant, parce que beaucoup de prothésistes ongulaires, elles mettent
elle dépose, elle ne respecte pas le apex, par exemple, et puis elle dépose beaucoup de matériel au bout de l'ongle, très peu sur le lit d'ongle, l'apex. Якщо ми дивимося на вид збоку, на вид зверху та й на вид з торця, насправді, якщо це до нас прийшов новий клієнт, ми не можемо оприділити, чи оця зона, стресова зона, це являється натуральним випуклим вигином, да, от продольна арка натуральна випукла, чи тут є міліметр матеріалу? Si la nouvelle cliente est arrivée avec les ongles donc, déjà faits chez une autre prothèse angulaire, mais vous ne pouvez pas savoir, par exemple, si le apex, c'est une apex naturelle de la cliente ou c'est vraiment une apex qui était formée avec le acrylique ou le gel. Угу. Зараз я, дівчатки, вам намалюю, ось дивіться, я дуже люблю малювати, ви всі знаєте, що я дуже добре можу вам на прикладі малювання роз'яснити, щоб ви поняли, зрозуміли нашу тему. От дивіться, бувають у нас нігті випуклі, да? Отака гарна, красива поперечка. Натуральний вигин я маю на увазі. Бувають рівні нігтики або трошечки прогнуті нігтики. Donc, revenons vers l'anatomie de l'ongle lui-même. Donc, Sultana, il est en train de dessiner deux différentes plastines angulaires. La plastine angulaire qui est très bombée, et l'autre, qui est le dessin en bas, la plastine angulaire qui est presque voûtée. Donc, c'est valable pour les ongles un peu trapèze. Майстер, коли працює з любими нігтями клієнта, робить вирівнювання або укріплення нігтів. Якщо це отакі прогнуті, майстер що робить? Робить гарний, класичний, продольний вигин. Donc, chaque prothésiste angulaire, par exemple, il travaille avec n'importe quel ongle en donnant lui une jolie forme, la forme d'une voûte. Інколи стресова зона по товщині має навіть 1,5 або 2 мм, якщо це прогнутий ніготь. Parfois, si l'ongle est voûté, comme celui-ci, le dessin en bas, la zone de stress, elle fait au moins 2 mm. Ça peut arriver qu'il peut faire 2 mm. А на кончику у нас матеріалу практично немає, для того, щоб нігті не виглядали задраними, да, такими жирними, товстими та ще й об'ємними на кончиках. Et au bout des ongles, on n'a presque pas de matière. А ось тепер дивіться, коли у нас у клієнта свій натуральний вигин, да, ось такий випуклий ногтів, і майстер, наприклад, його теж вирівнює або укріплює, майстер не викладає на стресову зону дуже великі об'єми, тому що ніготь буде і візуально негарний, звісно. Si la cliente elle a des ongles un peu donc bombés, donc le prothésiste angulaire, il pose pas beaucoup de matière dans les zones de stress, parce que s'il pose beaucoup de matière dans les zones de stress, les ongles ils vont ressembler aux petits pains au chocolat. В такому випадку в зоні стресу може бути 0,5 мм викладки матеріалу. Voilà, donc dans ces cas, donc dans les zones de stress, il aura seulement 0,5, peut-être maximum 0,7 mm de produit. А тепер не дивимось на ті нігті, які у нас були ісходне состояние, да? Вихідний стан, да? А дивимося тільки на продольний вигин. Оцього і оцього. Вони виглядають однаково, бачите? Mais maintenant, si on oublie, par exemple, quelle est la base de notre ongle, et naturellement, anatomiquement, naturellement. Donc, mais par contre, donc si avec la pose des produits,
on voit très bien qu'ils ressemblent la même chose. Ils se ressemblent complètement. Mais la différence entre la quantité des produits surposés. Ici, c'est Тобто 5. продольна арка однакова, що тут, а об'єм матеріалу абсолютно різний. На прогнутих це гора матеріалу, для того, щоб вирівняти продольний вигін, зробити гарним. А тут всього лиш тоненько промазали. Donc, on voit très bien que la différence des matières posées, donc là-bas, c'est 0,5 mm et dans le dessin en bas, c'est 2 mm. А ось тепер звертаємо увагу, як виглядають нігті після 2-3 тижнів після того, як людина односила і приходить до вас уже на заміну або на корекцію. Alors maintenant, on va voir donc l'ongle, par exemple, déjà après 2-3 semaines, quand la cliente il va venir pour une correction, pour une dépose, pour un manicure. Donc lui, il est poussé déjà. Так, тобто тут у нас, дивіться, оце вже зросло, звісно. І тепер зараз намалюю вам, як же ж буде виглядати трапеція, прогнуті нігті. Трамплини, трапеції та ще й трамплини. Voilà, donc ce dessin, il nous montre l'état de l'ongle après 2-3 semaines, quand la cliente, elle arrive vers vous pour faire le remplissage. Угу. Donc, Так, і en bas, от l'ongle, le trapèze, comment il est. Et en haut, le dessin, c'est l'ongle voûté. І так, Bombé. при зростанні ми бачимо оцей вигин однаковий, що в оніхогрифозних випуклих нігтях, що в прогнутих трамплинах. Оцю зону, що відросла. Вірно? Вона у нас однакова. Ви всі це бачите? Напишіть, будь ласка. Donc maintenant, Свет, скажи. Ми повинні бачити ось однаковий вигин, що в оніхогрифозних, отакий випуклий, що зросша оця зона на трамплінах. Donc on regarde le même, on voit très bien que c'est la même voûte sur les deux différents types des ongles. En bas, c'est l'ongle qui sont voûtés, donc qui trapèze par exemple, et le dessin à haut, c'est les ongles onychogryphoses, les ongles qui sont bombés. А тепер звертаємо на зону кутикули, на 1/3 нігтєвої пластини або на ту зону, яка у нас уже гола. Дивимося на неї на вид збоку. Maintenant, on doit l'ongle bombé va vers le bas et le tremplin vers le haut. C'est exact. Oui, c'est exact, Jatanel. C'est exact. Саме оця зона – це показник, чи товсте покриття, чи тонке у клієнта. Que ce que Svetlana, il voudra dire que il faut maintenant mettre son attention sur l'ongle qui a poussé. Et là, on voit très bien quel ongle, donc combien de matière on a sur l'ongle. Так от, якщо ми уважно подивимося на вид збоку і побачимо, що ніготь у нас прямо з-під кутикули, з-під проксимальної складки уже має вигин, тобто він піднімається, значить, оце покриття у нас яке? Тонке. Donc, cette partie-là, donc on doit déjà mettre attention
comment l'ongle naturel de la cliente est en train de pousser. Si elle pousse déjà en bombé, donc il se lie avec la matière acrylique ou gel lac, ça veut dire que notre ongle est bombé et la matière qui est déjà poussée, elle est fine. Вот. А якщо ми бачимо зону кутікулу, отаку прогнуту, а потім іде хоба, такий вигин, да, зросший ноготь, ми повинні зрозуміти, що оце все, це товщина матеріалу, а насправді ноготь у нас прогнутий. On sait la quantité. Comment ça, on sait la quantité de matière? Ah, comme ça, on sait la quantité de matière. Oui, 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 je l'attendais. Comme ça, on sait la quantité de matière. Exactement, c'est ce qu'est en train d'expliquer Svetlana. Donc, si la zone des cuticules, elle fait un petit voûte, et tout à coup, on a la matière, donc la pose précédente, il fait une petite bosse, ça veut dire que l'ongle, on a beaucoup, beaucoup de matière sur. Donc, c'est la pose épaisse. Тому ми, продіагностувавши, ой, закотилась, зараз я вибачаюсь, що тут у мене. Тому, продіагностувавши ногті, да, розуміючи їхні вигини, ми підбираємо абразив фрези. Тут тонко це буде червона полосочка, а тут, де товсто, це може бути синя. Après avoir або... diagnostiqué ses ongles, donc on peut choisir facilement la fraise. La première, donc les ongles onychogryphoses, nous donc c'est on n'a pas beaucoup de matière à déposer, donc on prend la fraise rouge. Et donc dans l'autre cas, le deuxième cas, on va prendre la fraise bleue, beaucoup plus abrasive. Ну і усі мої попередні рекомендації по вибору фрез, по виду зубчиків теж враховуємо. Et bien évidemment, il faut compter compte des recommandations qu'on a dit tout à l'heure par rapport les dents de la fraise. Класна фотка для скріна, дівчата хай скринять і діляться в своїх сторісах, відмічають школу, відмічають тебе, Ларі, для того, щоб люди бачили, що скоро в нас вже будуть курси. Alors, c'est une très jolie photo pour le screen. Prenez les screens. Donc, gardez ce screen dans la mémoire. Vous pouvez le poster, reposter, on vous permet. Vous pouvez donc nous mentionner donc, dans votre screen. Donc, parce que c'est une très bonne information et c'est une information très utile. Ви тільки в'явіть, скільки інформації у вас буде на курсах. Alors, on continue. Так, трошечки розібралися. Тепер переходимо до практичної частини. Я буду пиляти, звісно, на собі. І теж ход фрези буду вам показувати, щоб ви не робили перепили. Maintenant, on va passer aux choses sérieuses. Donc, Svetlana va montrer en pratique comment elle va faire la dépose. Як вважають наші дівчатка, у мене оце товсто чи тонко? Як от ви вважаєте? От що у мене тут в стресі? Qu'est-ce que vous pensez? Alors, la matière qui est sur l'ongle de Svetlana, elle est fine ou épaisse? Угу. У нас зразу таке подача інформації і одразу екзамен, начебто як на живих курсах. У нас не просто ефіри. Donc, on a tout de suite, c'est pas seulement marathon, donc c'est vraiment un examen. Alors, c'est fin, Timoshenko, fin, Угу. Так, дівчата пишуть тонко, так. fin, c'est fin. Тонко. Et elle donne plus d'informations. Dommage, ils sont encore tout beaux. Жалко, Златанел говорит, жалко, что впиливать, они еще все хорошенькие. Ой, Mais ми c'est pour быстро. toi, c'est pour toi qui ont fait ça. Bah, sinon, Так. on saurait comment on va faire comment déposer.
Alors, Дівчата Наташа, молодці. Мої тут дівчатка пишуть, що тонко, і все правильно. Все вірно. donc c'est OK. Donc la matière est posée finement sur l'ongle de Svetlana. Exactement. Так, багато з вас, проходячи курси або навіть просто бачить схеми в інтернеті по опилу фрез, де намальовані такі продольні полосочки, і начебто ми такими продольними рухами повинні знімати покриття. Це буде перший шаг. Я смотрела комментарии, я пропустила. Извини, Свет. Так, багато майстрів знають, що коли ми знімаємо штучне покриття, у нас є такий рух, продольний рух на себе, такі полосочки. Да, це є першим шагом при знятті покриття, звісно, після довжини форми. Alors, toutes les nailmasters le savent que tout d'abord, donc, on fait des mouvements parallèles, hein, pour déposer comme ça. Да. Так, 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 так. Отакі рухи у нас, да? Да. Але ж буває майстер, коли працює з отакими оніхогрифозними, як у мене, а всі дівчата правильно поняли, що в мене оніхогрифозні, у мене покриття тонке, але ж майстер не розібрався, наприклад, і починає перший шаг завжди з центральної, тобто по центру починає працювати фрезою. Mais donc les filles, vous avez bien compris que les ongles de Svetlana, ils sont onifogriphos. Et beaucoup de erreurs que les prothésistes ils font, c'est commencer donc ces mouvements parallèles à partir du milieu, justement à partir des apex, des longs. І буває, не розібравшись, не розраховуючи силу свою нажиму, бере і одразу перепилює оцей центр. Ouais, et puis ça, c'est la première erreur à éviter. Тому, коли ви працюєте з оніхогрифозними нігтями, та ще й не знаєте, наприклад, свого клієнта, да, ви не знаєте, з чим прийшов, з чим людина до вас прийшла, з якою товщиною, хто тут їй що робив, що не розбираєте. Я рекомендую вам починати при знятті робити оці перші продольні рухи, дуже такі легенькі, або навіть уникати їх і пиляти. Я зараз покажу як. Donc, il faut bien évidemment éviter de faire ces premiers mouvements à partir des apex. Il faut peut-être commencer par un autre des côtés. Le côté... Svetlana va vous montrer maintenant. Давай, Svetlana, показывай нам. Так, я для себе вибираю, значить, оця фреза у мене, це червоний поясок тут був, але ж я обрала пластик, да? Щоб стерилізація нормальна була. Я обрала пластик, це червона фреза, це конус у мене, і зубчики, дивіться, дивляться донизу. Так, тепер, перед тим, як... Il a pris donc une fraise rouge, simplement il a enlevé la pastille pour la stérilisation, et les dents, ils regardent, ils sont couchés. Les dents, ils regardent en bas. Les dents sont couchées. Перше, що ми завжди робимо, ми пиляємо форму і довжину. Тут довжину, наприклад, я собі вбирати не дуже буду, але ж цей рух я вам показую. Це рух зліва направо на реверсі. Боже. Тут d'abord. Да, на реверсі. Да, на реверсі. На реверсі. І швидкість 15-20 тисяч оборотів на якісному фрезері. Donc, il faut prendre 15 ou 20 000 tours.
Дуже обережно, тому що якщо у нас коротенький ноготь, короткий вільний край, щоб нам не зачепити подушечку. Трошки під нахилом це робимо завжди, дівчатки. Дивимося на бачок. Donc, il faut regarder par le côté, puis il faut faire très attention de ne pas chauffer la cussinette éponichée de l'ongle. Далі. Ви можете трошечки зрушити, да, от зрушити кутикулу, відштовхнути. Vous pouvez décoller la première, donc le cuticule. У мене дуже тонка і налипша, що навіть пушером вона у мене не зрушиться так, як я її зрушую паличкою дерев'яною. Svetlana, elle a un cuticule très fin et très collé, donc même le pusher ne le prend pas. Mais par contre, la bâtonnette, oui. Паличкою зручніше. А тепер дивіться, що я буду починати. Спочатку я намалюю фломастером, а потім будемо пиляти. Ми з вами розуміємо, що оця центральна лінія, з якої починає завжди пиляти майстер, може бути, да, пропилом оцею червоною полоскою, що я намалювала. Тому ми будемо з вами починати пиляти по бокових сторонах. Це для отаких онігогрифозних випуклих нігтів буде зручніша і більш правильна техніка. Alors, la ligne rouge, donc c'est la ligne délicate. La ligne rouge qui Svetlana a dessinée, c'est la ligne délicate. Donc, on ne va pas commencer travailler donc, des fraises, des mouvements verticaux à partir de cette ligne rouge. On va plutôt prendre des côtés et travailler un côté et l'autre. І так, оці полосочки, що я вам намалювала, вони будуть нашими полосками рухів, да, там, де буде йти фреза. Alors, donc les lignes rouges des côtés, donc que Svetlana a dessiné, c'est là où elle va. On va pas bien. Мы немножко не резкость плохая. А, вот так хорошо. C'est là qu'il va commencer à déposer, faire sa dépose. Так, тепер швидкість у нас з вами буде 20-25 тисяч обертів на форварді. Вращення фрези вправо. Et entre 20 et 15 А тепер рух, який ми з вами робимо. Ми начебто працюємо в діагональ. Бачите, веду в діагональ. Donc, vous posez la fraise et vous le déposez en diagonale. Vous le faites mouvement en diagonale depuis presque milieu jusqu'à le côté latéraux en diagonale. По одній боковій частині. Тобто половинку нігтика чіпляємо. Seulement la moitié de l'ongle. В цей момент у вас повинен бути наклон, як у мене, бачите? Я вже не перепиляю отако ніготь. Ні, у мене ноготь іде під наклоном. Donc, elle regarde comment la fraise, en fait, la fraise, elle est posée avec un angle comme 40 degrés par rapport de l'ongle. І треба ще розуміти саме головне, що ноготь у нас в поперечному вигляді, він має арку, да? Тобто коло, окружність. Il faut savoir que les ongles en onychogryphose, ils sont voûtés, pas voûtés, oui, ils sont bombés. Ils ont arc. І оцей рух, що я показую, то це ход фрезою, повторюючи арку. Тобто не чешемо отак щось таке плоске, да? Отак я завжди показую. Так взяли і чешемо, да? От. Donc, il faut pas donc faire les mouvements droits. Hein. Il faut quand même détourner, il faut suivre l'arc de l'ongle. Фреза у нас повинна робити кругові, отакі начебто, оце гора найвища, да, центральна лінія, а оце ми спускаємося з неї. Ось так обіймаємо по кругу, по
колу, а не просто рівно шкребем. Donc, il faut suivre quand même l'anatomie de l'ongle. Для того, щоб дуже делікатно, впевнено і швидко насправді працювати, фреза, дивіться, вона в мене не піднімається від поверхні. Ні, вона у мене скользить начебто туди-сюди. Donc, la fraise, donc normalement, euh, Завжди пам'ятаємо про те, що в бокових сторонах у нас матеріал, от любе покриття отут, воно тонке. Тому ніяких важких рухів там робити не можна. Donc, on sait bien que le côté latéraux, on a dans les côtés latéraux, on a très peu de produits. Donc, il ne faut pas non plus insister. Donc, mieux travailler, retravailler avec une ligne par la suite. Тепер дивіться, я кладу ноготочок, да, завалюю ручку і пальчик на іншу сторону. І на тому же форварді, на цій же швидкості я продовжую такі якби діагональні, округлі рухи. Donc, de l'autre côté, vous faites la même chose. Donc, vous faites le mouvement qui suit l'arc. Donc, le mouvement comme un rond. А тепер дивіться мій ход фрези. Вона скользить у мене туди-сюди, легенько, навіть не піднімаючись від поверхні. Donc, vous appuyez pas sur la fraise, on peut prendre comme les rinçages dans Я прочитаю теж комент, не можу не прочитати. Наша зіркова випускниця Наташа Рега. Добрий день, наш найкращий тренер та вчитель. Да, той, який не виносить пропили, перепили і любе травмування нігтів. Це точно. Дякую, що ти з нами. Дуже приємно, Наташ. Так, далі. Коли у нас остається дуже мало, дуже вже тонесенько, ви можете трошечки знизити швидкість. Si vous avez très peu de produits sur l'ongle, vous pouvez descendre votre rotation de la fraise. Хай це буде 10 тисяч обертів на гарному фрезері, ну не менше, не 5. 10 це мінімум, взагалі можна 15. Mettez votre sur 10. Так, і тепер поперечним рухом, знову ж таки, по колу наша фреза піднімається і опускається. Піднімається і опускається. Toujours suivre donc les lignes d'un arc. Monter et descendre. Vous faites les mouvements monter et descendre. Donc, vous suivez l'anatomie de l'ongle. Donc, il ne faut pas avoir des lignes droites. Так, є. І коли ви вже бачите, що покриття зняте, але ж є тонесенькі островочки, але вони тримаються, то ми вже припиняємо пиляти. Donc, l'important, c'est s'arrêter au temps. Угу. Так, тепер ось таким носиком широким, да, товстим носиком, ну не завжди можна підлізти в бокову пазушку, в латеральну. Okay, да? Але ж у мене насправді не дуже зросше покриття. Коли через місяць людина приходить, то там все гораздо легче і проще. От, я з цієї сторони підлазю. От так.
Так, акуратненько. Тобто, якщо у вас будуть високі валіки, здорові, або дуже-дуже такі, знаєте, як глибокі, от можна вибирати другу форму, іншу форму. Такі фрези теж повинні бути у майстрів. Це більш такий заужений носик, от конус фріза. Вона зайде зручніше. Тобто одразу вибирайте оцю форму. Donc, si vous avez, donc, par exemple, les côtés latéraux qui sont très prononcés, alors vous changez la forme et vous ne pouvez pas aller avec la fraise précédente, avec le nez arrondi. Donc, vous prenez la fraise avec le nez pointu et comme ça, vous pouvez donc accéder aux côtés latéraux de l'ongle. Пам'ятаємо, що бокові сторони в покритті, в будь-якому покритті, вони дуже тонесенькі, тому пиляємо дуже-дуже обережно. І новачки, не беріть зелену полоску, як я, беріть червону. Donc, donc le côté latéraux, on sait qu'il y a très peu de matière, donc il faut faire très attention dans ces zones. Et prenez plutôt la fraise, pas Consuelane la fraise verte, parce que bon, elle est spécialiste, mais la fraise des couleurs rouges. Угу. Так, оце в мене від моделювання. Тут чорне, це полігель чи гель, що-то чорне. Да? Зараз воно мені не мішає. Я скоригую нігті, все нормально, воно держиться, хай тут буде. Нігтєва пластиночка, дивіться, в мене після зняття матеріалу, вона в мене не перепиляна. Да? Ми з вами старалися правильно і обережно попрацювати іменно з такими оніфогрифозними випуклими нігтями. І я ще вам буду казати, пиляйте по колу. Mhm. Donc, il faut, ce qui dit encore une fois, il faut faire la dépose en imaginant un rond. Et puis, vous suivez donc, le petit rond. Угу. І для новачків я завжди рекомендую використовувати якусь камуфлюючу базу, щоб це був колір. По кольору пиляти простіше. В мене тут прозорий був матеріал. Pour les débutantes, donc vous utilisez les bases camouflage, comme ça vous voyez ce que vous limez, parce qu'il a la différence couleur, comme ça vous pouvez mettre mieux votre dépose. Камуфляж трошки видніше, але і його можна теж перепиляти, да. Mhm. Я хочу зберегти цей ефір. Ларі, давай збережеш цей ефір і зайдемо в новий. Мені ще залишилось трошечки, але ж треба зберегти. Добре? Дівчатка, усім дякую. Зараз ми збережемо цей прямий ефір і ви заходьте в наступний до нас. Maintenant, donc, on va sortir parce qu'on n'a plus de temps. Mais donc Svetlana, elle va commencer un nouveau effort et puis il va montrer donc le chose suivante. Буду показувати, як зони синуса отут не перепиляти, Oui, тому заходьте. oui, pour les ondes de sinus, oui.